На експозиції представлено близько 70 робіт Анатолія Завгороднього з різних періодів творчості. За словами автора, найбільше його приваблює живопис, зокрема, козацька тематика. Мене це завжди цікавила козацька тематика, зокрема. Я ще в дитинстві прочитав у 2 класі Тараса Бульбу і захопився цією темою. І в ряди годи я все-таки думав над цією тематикою. І те, що я зміг зробити, скажімо, ось козацька тема об'єднує прямо, ви бачите, так, ряд картин. Але в мене є ще в задумах продовжити цю тему. Поруч із темою природи нашої степової, поруч із темою побуту, чисто сільського такого, оскільки мене таке органічне життя в самій природі приваблює. Якщо це експресивний стиль, ось, скажімо, провісник, вершник на коні, так, то це, відповідно, я беру пастозну манеру письма і нею, і в швидкому темпі. Тобто я темпорит змінюю для цього. Чільне місце на виставці посідає портрет Софії Левченко, матері Анатолія Завгороднього. Під час творення картини у 1972 році жінці було 65 років. І ім'я Софія, до речі, мудрість в перекладі з грецької, так вона була мудрою, дійсно мудрою людиною. Вона дуже розсудлива була і вміла зі мною контактувати. Це я приїхав із Київського інституту на канікули і влітку намалював. Я так побачив локальними такими плямами кольору, десь в стилі іконопису. Провідна зберігачка фондів Оріхівського краєзнавчого музею Світлана Коваленко працює в музеї з 1993 року. Саме тоді познайомилась з Анатолієм Завгороднім. З усіх робіт митця жінці сподобалось дві. Українська хата, тому що ми представили і хату з нашої колекції, і із колекції приватної Івана Васильовича Панченка, дуже гарні роботи. Від них віє теплом. Проста хатина, мазанка, крита соломою чи ретом, але в оточенні малю, жоржин, тобто всіх отих квітів, які є на території нашого краю, і коли заходиш в ту хату, якось тепле, затишно. Після відкриття виставки митець провів для відвідувачів екскурсію музеєм та розповів про деякі свої картини. Триватиме виставка протягом 2 місяців. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.